Росія уже зазнає атак не лише на суші та у повітрі. Новоросійськ Краснодарського краю атакували морські дрони. Значних пошкоджень отримав великий десантний корабель «Оленегірський гірняк». У мережі навіть показали відео моменту ураження судна та усіх наслідків, які понесла російська бляшанка. Пропоную переглянути ексклюзивні кадри просто зараз на каналі «Сейчас». Отже, рухаємося по хронології. Перші повідомлення про вибухи з'явилися ще близько першої години ночі 4 серпня. Жителі селища Південна Озерівка під Новоросійськом масово повідомляли, що бачили яскравий спалах над морем та чули вибухи. Звуки були доволі гучні і бахнуло неодноразово. Тамтешні жителі повідомляли, що гриміло у районі Каспійського трубопровідного консорціуму, або ж КТК. Так от цей КТК володіє нафтовим терміналом під Новоросійськом. У прес-службі компанії заявили, що термінал не пошкоджений і продовжує вантажити нафту на пришвартовані танкери. При цьому, що у самому порту ввели тимчасову заборону на рух суден. Я ж зазначу, що цей от самий Новоросійський морський порт – один із найбільших портів Чорного моря та Росії. Ближче до ранку жителі повідомили ще й про нові вибухи та звуки стрілянини. У Мисхаку в Новоросійському стрілянина – вибухи у воді. Ймовірно, йде атака морських дронів. Ось які дописи історично залишали люди у спільнотах. Я процитую мовою оригіналу. «Я слышал выстрела очередями минут 20-40 назад. Сам я живу у взрыва, и если смотреть прямо на него, то в километрах 2-5 правее от него слышал, как фигачили с пулемета или одной из версий калаша. На взрывы ничуть не похоже». Міністерство оборони Російської Федерації прокинулося о 6:50. У відомстві заявили, що в ніч на п'ятницю російську військову морську базу атакували два українські безекіпажні катери. Відомство країни-агресора стверджує, мовляв, під час відбиття атаки безекіпажні катери були візуально виявлені та знищені вогнем зі штатного озброєння російських кораблів, які здійснюють охорону зовнішнього рейду військово-морської бази. Слідом глава і адміністрації російського міста Андрій Кравченка похвалився, що ті моментально зреагували та допомогли уникнути наслідків атаки безекіпажних катерів, екіпажі кораблів «Оленегірський гірник» та «Суворівець». Пише він у своєму телеграм наступне. «Дякую вам, наші воїни та захисники, за охорону міста-героя. Наші військовослужбовці найкращі. Пишаємось». Але чи є насправді чим пишатися? У мережі показали, як в дійсності себе нині почуває плавзасіб ворогів. Так, у телеграм-каналах з'явилося відео пошкодженого корабля після атаки. На кадрах явно видно, як два судна буксирують Оленігорський гірняк, який сильно нахиляється вбік. Поблизу нього перебувають ще кілька інших суден, ймовірно, для евакуації екіпажу. Сам же корабель отримав серйозну пробоїну і наразі не може виконувати свої бойові завдання. Принаймні, про таке журналістам видання НВ повідомило джерело в Службі безпеки України. Там додають, російське судно з близько сотнею членів екіпажу уразив дрон СБУ з кількістю вибухової речовини тротил у 450 кілограмів. За словами аноніма, спецоперацію проводили разом з військово-морськими силами. У розпорядженні журналістів навіть опинилися ексклюзивні кадри самого моменту ураження. Побачимо їх без коментарів. Тож, як стає очевидно із відео, усі заяви російської верхівки про нібито відбиту атаку – суцільний фейк. Та й самі громадяни сусідньої федерації не сильно то й вірять тому, що їм розповідають у владних кабінетах. Так от офіцер Збройних сил України, блогер Анатолій Штефан, він же Штірліц, іронічно прокоментував ураження російського ВДК. Він опублікував світлину судна, що тоне, та кілька коментарів росіян, які вже не вірять ні Шойгу, ні його команді. Їх ви можете побачити на екрані. Ось, наприклад, пишуть таке. «Корабль відбуксирують в відстойник, потім виділять деньги на ремонт, їх розпилять, корабль переріжуть і здадуть на металолом в зв'язку з невозможністю ремонту.
І ще питання от наступні задають. А Верховному доложили? Или думають, що чим швидше скроється під воду, тим швидше і не увидять? Бачите, дуже красномовне ставлення до всієї путінської еліти у кількох буквально дописах. Щось підозрюють, зазначив Штірліц. Ну, таки, очевидно, підозрюють. Але, як завжди, робити з цим нічого на Росії не будуть. Як вам таке? Нічого не проїсходить. Чекаю на ваші реакції в коментарях. Не забувайте також за реакцію у вигляді лайків та підписок. А нову порцію новин обіцяю вже незабаром. Залишайтеся з нами і продовжуйте перегляд. Жодного дня без потрясінь у російській столиці. Як не дрони, то пожежа. І от знову. Вдень прогреміло на киснево-акумуляторному заводі у Підмосков'ї. Чи є постраждалі та чи знайшли винних, розповім просто зараз на каналі «Січас». За інформацією пабліків країни-агресора, у підмосковному Ачкасово палає. Попередньо щось відбулося у цеху з виробництва кисневих акумуляторів на комбінаті «Червоний будівельник» у Воскресенському районі Підмосков'я, неподалік АЗС. Краще про це зможуть розказати лише самі росіяни. Слухаємо. Що ти там? Ну, хорошо. Пожар, что ли, не пойму? Да что ты, это не... где? Или это реакция такая? Это какая-то реакция. А, нет, горит, смотри. Вон муль ставит. Вон. Очевидці показують величезні клуби диму, які здійнялися над епіцентром горіння. Достеменно сказати, що сталося, важко, бо чуток багато. Так от, наприклад, російський телеграм-канал «База» стверджує, що на підприємстві стався вибух. При цьому паблік «Меш» пише, що, мовляв, перед пожежею нічого не вибухало. Разом з тим, місцеві мешканці заявляють, що таки чули вибух на хімзаводі. А москвичі і мешканці регіону на бавовні дуже добряче знаються. Тим не менше, чи гримало, чи ні, полум'я вже розповсюдилося на площі у 300 квадратів, всього ж площа цеху сягає 5 тисяч квадратів. Покрівля будівлі вигоріла щент, дах повністю обрушився, пожежі надали другий ранг небезпеки, а до боротьби зі стихією залучено навіть пожежний потяг. Про це відзвітувалося у російському МНС. Судячи з кадрів, які публікують у спільнотах, залучили ще й авіацію. Таким чином ця картина виглядає з висоти пташиного лету. Дивімося. На цей момент вогонь вже приборкали, однак є евакуйовані. Повідомляється, що з території задимлення вдалося вивести вже 7 людей. Інформація про жертв чи постраждалих також відсутня. Голова міського округу Олексій Малкін інформує, причиною займання попередньо стало порушення правил протипожежної безпеки під час робіт. Однак, чи будуть когось карати за таку халатність, місцева влада мовчить. Отакої. Не було, не було і знову. Я ж нагадаю, що серію недбалих пожеж на Росії ми активно спостерігали ще на початку літа. На цьому тижні стихія знову, як бачимо, розбушувалася. Так от позавчора, 1 серпня, горіло у Москві. Нині ви бачите кадри з місця займання на заводі лічильно-аналітичних машин на Нижній Красносільській вулиці у російській столиці. Займання це сталося на 6-му поверсі. За даними пабліка «База», очевидці повідомили про вибух. У будівлі є кафе, фітнес-клуби та офіси, а тому, очевидно, велике скупчення людей. На місце тоді з'їхалися працівники екстрених служб, із будівлі евакуювали 40 осіб, при цьому ніхто не постраждав. На цьому я ставлю 3 крапки, адже, скоріш за все, такі от бабахи ми почуємо ще і побачимо не раз. Тому підписуйтесь на YouTube-канал «Січас», будемо за цим стежити разом. Не забудьте поставити свою вподобайку нашому випуску.